Вітаю! В ефірі програма компанії «Іринки». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Рейтинг кращих топ-менеджерів України склав видавничий дім «Україна Бізнес». Церемонію нагородження лідерів фінансового ринку провели у рамках святкування 25-ліття видавництва. Світові підприємства взялися за інновації. У новинах компанії дізнаєтесь про нові проекти Philips, платіжної компанії Visa та корпорації Facebook. 2016 рік стане найгіршим для туристичної галузі Єгипту. З листопада країна вже втратила більше 2 мільярдів доларів. Фахівці прогнозують подальше зменшення потоку туристів. Кращих топ-менеджерів країни визначив видавничий дім «Україна Бізнес». До святкування свого 25-ліття підготували рейтинги лідерів фінансового ринку України. Ті, хто зумів провести компанію через кризу з мінімальними втратами, отримали нагороди. Роль іграла, яка це компанія, як вона устойчиво сьогодні працює, тому що не просто сьогодні руководити компанією, фінансовою компанією, кризисный, а это правда, что сейчас кризисный период. И вот тот менеджер, который устойчиво руководит своей компанией, один из первых критериев. И эта нагорода для меня очень важна, потому что это, напевно, какой-то підсумок моей деятельности страхования. Мне очень приятно получить сегодня эту нагороду. Церемонію нагородження кращих топ-менеджерів поєднали із відзначенням ювілею. Видавничий дім «Україна Бізнес», відомий своїми професійними виданнями для учасників фінансового ринку, працює вже чверть століття. Перший номер ділового тижневика видали ще у 1990 році. Непрості роки були. 90-ті, ви знаєте, да? Ізданій було дуже багато тоді, всякого роду ізданій, звісно. А вот такое деловое издание, которое требовало поддержки и черпать информацию именно с рынка, ну вот это было все. Звичайно, це рідкісне видання, яке тісно прив'язане з фінансовими установами і працює для них, видає те, що їм потрібно, трошки опережаючи час. На сторінках видання завжди актуальні теми. Працівники фінансової галузі кажуть, журналістські матеріали допомагають у роботі. Для мене особисто це в першу чергу професійне видання, яке я завжди з задоволенням гортаю його сторінки і взнаю якісь новини страхового ринку. Цікаво дуже, що з'являються нові особистості, нові професіонали, ринок розростається, змінюється. «Україна Бізнес Ревю» – це єдинственне видання на Україні, яке освіщає небанківський фінансовий сектор, в частності страховий, ну і всі інші, тобто публікує всі матеріали. Вовремя реагирует на все изменения, которые выдает Национальная комиссия по регулированию рынка финансовых услуг, постановление Национального банка Украины. Также страховой рынок печатает там свою годовую отчетность. Чим живуть компанії, що впроваджують, про це все пише команда «Україна Бізнес». У журналах можна знайти роз'яснення законодавчих змін, прочитати аналітичні матеріали фахівців. На той час, та по-моєму і зараз, немає такого періодичного видання, яке би так висвітлювало. Мене в першу чергу цікавить, ну це страхування, так як я страховик. Тобто не було таких видань, де можна було почерпнути інформацію про розвиток, про історію, про продукти, які є в Україні, які про ці компанії, які є в Україні, оцінку цих компаній. Все це було, можна було знайти в цій газеті. Люди бізнесу можуть знати, де що відбувається, які зміни в законодавстві, які зміни відбуваються щодо можливості експорту товарів українських за кордон, які зміни відбуваються в законодавстві як внутрішніми, так і щодо зовнішніх питань, зв'язаних з експортом і імпортом. Видання «Україна Бізнес» корисні не лише вітчизняним компаніям. Публікації цікавлять і іноземців. Кажуть, це полегшує шлях вибору партнерів для бізнесу. Я сам поляк. Связи з цим я бачу, благодаря вот тому, що відбувається сьогодні, хто сильний, з ким має зміст працювати, хто надіжний. І на кого можна рахувати в будущем.
За 25 років роботи видання стало одним із основних на ринку ділових медіа. Попереду у видавничого дому ще багато нових звершень. Керувати світлом зі смартфонів пропонує компанія Philips. Підприємство запускає масштабний світловий проект. Майданчиком для його реалізації став інноваційний центр The Watt Family Innovation Center, який розташований на території університету Клемсона. У ньому Philips встановила унікальну систему внутрішнього розумного освітлення. Нове рішення забезпечує до 70% економії енергії порівняно з традиційними способами освітлення. Енергоефективність досягається завдяки датчикам присутності, встановлених на кожному світильнику. Світло автоматично вмикається або вимикається в залежності від того, чи перебуває хтось у приміщенні. Інноваційне рішення дозволяє контролювати всю освітлювальну систему через єдиний пульт управління з будь-якого авторизованого комп'ютера, смартфона чи планшета. Компанія Visa розширює можливості клієнтів. Підприємство вбудує платежі у будь-які предмети – від аксесуарів та одягу до автомобілів і побутової техніки. У рамках спеціальної програми Visa Ready Program компанія підписала договір про співпрацю із іншими підприємствами. Серед них – виробник техніки Samsung, а також виробник розумних годинників Pebble. Учасники програми використовуватимуть сервіс кодування інформації про платежі Visa Token Service, заснований на принципі токенізації. Так, дані карти користувача перетворюються в 16-значний код, який може розшифрувати тільки банк-емітент карти. Фахівці прогнозують, до 2020 року кількість предметів з платіжними можливостями складе близько 50 мільярдів одиниць, що дає великі перспективи платіжним компаніям. Facebook створить глобальну меш-мережу. Для реалізації ідеї корпорація об'єдналась із кількома телекомунікаційними компаніями у проект Telecom Infra Project. Його завдання – створення гнучкої і масштабованої інфраструктури на основі бездротових технологій. Рішення дозволить швидко передавати дані, наприклад, відео або вміст віртуальної реальності. Мережі такого типу можуть функціонувати децентралізовано без провайдерів. На думку Facebook, така ініціатива може забезпечити високошвидкісний бездротовий доступ для тих регіонів, де бракує провідних комунікацій, а також змінить економіку розгортання стільникових мереж. Золото – найбільший актив 2016 року, визначило агентство Bloomberg. Із початку січня фонд SPDR Gold Shares залучив з початку року 4 мільярди 500 мільйонів доларів, що є найвищим показником з усіх фондів, що торгуються на американській біржі. З кінця січня вартість золота виросла на 9,3%, досягнувши позначки у 1220 доларів за унцію. Інтерес до дорогоцінного металу проявився на тлі спаду світової економіки. Побоювання інвесторів, що проблеми торкнуться і Сполучених Штатів, змусили їх шукати надійний захист для капіталу. Подальша вартість золота залежить від стану світової економіки, кажуть фахівці. У разі посилення побоювань з приводу її майбутнього, вартість унції до кінця року може досягнути позначки у 1400 доларів. Якщо ж облікова ставка ФРС США підвищиться, ціни можуть відкотитися до позначки 1000-1150 доларів за унцію. 2 мільярди 300 мільйонів доларів втратила туристична галузь Єгипту із листопада минулого року по лютий 2016-го. Відтік туристів із країни почався після катастрофи російського літака. Росіяни й британці перестали купувати тури до Червоного моря. Фахівці прогнозують, у найближчі місяці ситуація може погіршитись через гучне вбивство в столиці країни італійського студента у лютому цього року. Очікують втрати
втрату ще близько 90% туристів з Італії. Голова управління туристичних палат Єгипту Ільхам Аз-Заят заявив, що 2016 рік стане найгіршим в історії туризму в Єгипті. На першому місці за кількістю приїжджаючих до країни стояли Росія, на другому і третьому – Великобританія і Німеччина, далі – Італія та Франція. Туристична галузь давала 11,3% ВВП Єгипту і забезпечувала більше 14% валютних доходів в казну. 1 800 000 працівників Китаю звільнять у рамках програми із скорочення надлишкових потужностей у промвиробництві. Робітники вугільної промисловості – перші на черзі. Країна запланувала звільнити 1 300 000 осіб, які працюють у цій галузі. Ще 500 000 осіб будуть змушені залишити свої робочі місця у сталеливарній галузі. На допомогу звільненим працівникам створять фонд розмірів у 15 мільярдів 300 мільйонів доларів. Основну частину грошей спрямують на вирішення проблеми працевлаштування тих співробітників, чиє виробництво буде скорочене. Передбачається, що кошти виділять на 2 роки.